Зазвичай Олена проводить заняття і зумби у спортивному залі, але локдаун зачинив двері фітнес-центрів. Та інструкторка не розгубилась. Разом із своїми учнями Олена отримує позитивні емоції від своєї роботи «Просто неба». У парку Кагамлицький під звуки запальної музики дівчата танцюють мікс із латиноамериканських танців. Локдаун, ну что делать? Можно, конечно, сесть и рыдать, а можно искать выход из положения. Мой любимый лозунг: даже если идет дождь, не жди, что он пройдет, танцуй под дождем. Поэтому всегда надо искать какие-то возможности, продолжать свое дело и так далее, никогда не бросать. И в моей работе очень важен закон компенсации. То есть я даю людям тепло, радость, улыбки, и я получаю это с лихвой. Этим я заряжаюсь и заряжаю своих любимых студентов. Зумба у рамках карантинних обмежень дарує нові відчуття. Адже танці на свіжому повітрі – це і корисно для здоров'я, і зранку такий актив піднімає настрій перед роботою. Зумба – це праздник, це удовольствие, це не тяжело, це весело, це допомагає похудіти. На свіжому повітрі це взагалі замечательно, не сравнити з залом, і місця багато. Зумбу люблять не тільки жінки, але й хлопці. Даніїл залюбки долучився до дівочого колективу, аби також навчитися гарно. Гарним динамічним рухом. Дуже круто, коли можна з понеділка з утра прийти, зарядитися енергією, позитивом, потанцювати, немножко похудіти. Це класно і круто, чому б і ні? Ви потанцюєте, отримаєте енергію, позитива, заряду на весь день, але ви не пожалієте, це точно. Адаптуватися під нові правила життя непросто. Втім, як показує приклад цих кременчужан, цілком можливо. Головне – мати бажання отримувати позитивні емоції, не дивлячись ні на що. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.